Мій позивний Бенч. Позивний Бенч значить завжди все добре. Завжди все чітко, завжди все ровно. Тобі ж, неважно, як би було погано, завжди все дуже хорошо, завжди з улибкою. Позивний агроном. До війни працював агрономом, піднімав сільське господарство України. По всій Україні. Житомирська область, Кіровоградська, Черкаська, Сумська. Мій позивний Мартін. Ну так, рішив мій колектив. Пусть буде так. От, я починав старшим лейтенантом, старший, і пішло так. І воно закріпилося вже, і так з 14-го року позивний не міняється. Позивний мій фермер. Я працював в аграрному бізнесі, був генеральним директором підприємства. В принципі, там зустрів війну, і так випала доля, що я воюю зараз на тих землях, де в свій час сіяв пшеницю, вирощував хліб. Позивний зелений. Зелений, пограничний, все.